Маша, от що це таке? Та то я на свині каталась. Ой, Боже, а це що? А це свиня взяла ружьё і почала в мене стріляти. Короче, Маша, ти мене задовбала і тепер будеш ходити в атебовському пакеті. Так, зараз я тобі сошью костюм Олега Винника. Для цього мені потрібні нитка, голки і бутиль самогона. А, де бутиль? Це ти його вижрала? Обчистила твою хату я, але самогон то не я, це ж святе. Погнали тоді шукати самогон. Самогон! Самогон! Ти де? Ура! Я знайшов самогон! Антон, Антон, давай я запечатлю цей момент. Лайки. Лайки.